Іван Почигайло з Білобожницької громади, що на Тернопільщині, військовослужбовець 23-го інженерно-позиційного полку командування сил підтримки ЗСУ. На передовій чоловік з перших днів війни. У відпустку приїхав до матері. Треба вдома щось зробити, от траву покосити, на город ходжу, полю траву, там помідори зриваю, допомагаю, їсти готовлю деколи, коли потрібно. Чоловік має зріст 2 метри 6 сантиметрів. Розповідає, коли прибув до військової частини, у нього виникли проблеми з формою. З формою мені допомагали волонтери, брат мені допомагав з взуттям, бо в мене 50-й розмір. Ці берці мені друзі передали з Америки, бо тут було важко знайти такого розміру берці. Саме проблемне – це зимове взуття. На, синочку, попий кави. Дякую. З печеньком, бо ти попрацював. Іван в мене господар. Він мені всім допомагає. Народився він 5,5 кілограм, 61 сантиметр. Великий. Сказали, що дуже великий хлопець. Як приносили, то приносили тільки його, бо більше не могли дітей брати на руки, бо він був тяжкий. Він був найбільший у класі. От його фотографія шкільна. Це він в другому класі. Зараз Іванові Почигайло 37 років. Підрозділ, у якому він служить, будує фортифікаційні споруди для військових на лінії оборони Харківської та Сумської областей. Каже, найважче те, що не завжди знаходять підтримку у місцевих. Було по-різному. Було і води не було, ми в дощовій воді милися. Збирали собі дощову воду, якраз тоді добре, що був такий сезон дощів. Вода якби була, була криниця, але... Люди нам заборонили з неї брати воду. Що ви сюди приїхали, ми вас тут не чекали, ми вас сюди не кликали, нас нема від кого захищати. От. Ну, багато таких, що чекають русський мір. Перебуваючи на війні, переосмислив багато речей, розповідає військовий. Війна мене змінила, я більше почав цінувати життя. І своє, і своїх побратимів. Цієї війни я хочу повернутися живим. Я не сказав, що я боюся померти, я просто боюся залишити своїх рідних в цьому жорстокому світі. От самих. От, без моєї допомоги. Незважаючи на зріст, побратими кличуть його малюком, розповідає чоловік. Хоча, каже, це псевдо він отримав ще до війни. Як я був в Англії, я працював з поляками. Вони мене завжди так, вони там не кликали мене по імені, чи це вони завжди малюткий кликали, маленький. І з першої ротації, як ми там поверталися, мене запитали, який твій позивний. О, і хтось з хлопців там, чи один, чи два, я вже не пам'ятаю, як було, хтось крикнув «малюк». І так вони мене записали «малюк». Про бойові нагороди, які отримав під час служби в ЗСУ, Іван Почигайло каже. Щоб досягти якоїсь перемоги, треба працювати. Ці фортифікації, що ми зараз робимо, їх треба було робити давно. Їх ще можна було починати робити з 2014 року, коли почалося АТО. Хочеться вже, щоб нарешті наступив цей довгоочікуваний мир, щоб діти, населення не гинули, не лишали себе своїх домівок, щоб всі хлопці були живими, повернулися до своїх сімей, до своїх дітей, до своїх дружин, мамів. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.